8 електрогенераторів та 6 ноутбуків. Чергову гуманітарну допомогу отримало Закарпаття від словацьких партнерів. Доправили її у рамках робочого візиту делегація з Пряшівського самоврядного краю, мета якого – ефективна співпраця та підтримка. Наміри закріпили підписанням угоди. Шановні товариство, я вітаю. У нас є укладена угода з нашим близьким партнером, з нашим сусідом Пряшівським краєм. Нас чекає велика дорога до Європи. Разом Пряшівський край, наші сусіди нас підтримують. І не лише на словах, а роблять це справді. Це один із перших регіонів, який вже під час активної агресії уклав з нами угоду. Ми маємо великі плани. Тішимося, адже ця угода – добра основа подальшій співефективній співпраці та проєктам, які можуть допомогти силам Словаччини, зокрема Пряшівського краю та загалом Європейського Союзу Україні. Вектори співпраці між Закарпаттям та Пряшівським краєм обговорили за круглим столом. Ішлося про концептуальні засади та стратегію транскордонної взаємодії. З Пряшівським краєм подружив Пардубіцький край, воно сталося так історично, була тристороння угода, але ми вирішили так, що кожен край має окремо з кожним краєм працювати, тому з Пардубіцьким і Пряшівським краєм ми заключили зараз угоду з Пряшівським, попередньо в Києві з Пардубіцьким. І важливо ця співпраця, щоб ми не лише просто дружили, зустрічалися керівники країв, а щоб ми могли створити цілу платформу співпраці між нашими закладами обласними, між нашими громадами, у всіх сферах, щоб ми робили реальну таку досить скрупульозну євроінтеграцію. Об'єднувати людей, організації, громади – така мета співпраці Закарпаття та Пряшівського краю. Щоб кожна лікарня мала, наша, партнер в їхньому краї, кожна школа, кожне профтехучилище, кожна громада. І ми, наше завдання, щоб ми створили цю логістику, саме об'єднували людей, об'єднували організації, об'єднували підприємства, об'єднували навчальні заклади, об'єднували соціальні заклади, медичні. Це дуже важливо. Ми будемо робити великий план по об'єднанню цих закладів, будемо їх знайомити, будемо наполягати, підтримувати їх в цій співпраці. А ще у планах, каже Володимир Чубірко, створити разом з Кошицьким краєм спільне європейське територіальне об'єднання. Будемо пропрацьовувати стратегію розвитку цього регіону, де будуть включати всі світ маленьких до великих проблемат, які ми сьогодні маємо, вони в себе, а ми в себе. І дороги, і інфраструктура, і залізничне сполучення, і кордони. І всі ці напрацювання ми будемо подавати в Брюссель для того, щоб отримувати підтримку. Екологічні заходи, сміття, очисні споруди по очистці восточних водів, які попадають в річки. Оці всі великі речі ми будемо робити разом. AGTC планують зареєструвати 1 вересня цього року і до роботи. Це допоможе залучити фінансування на реалізацію спільних проєктів, зокрема у галузі інфраструктури, охорони здоров'я, культури та туризму. А також будемо залучати уряди Словаччини та України для допомоги у реалізації великих інвестиційних проєктів. До прикладу, розбудова прикордонної інфраструктури, спільних пунктів пропуску, економічних та інших відносин прикордоння по обидва боки. Реабілітація – це ще один напрям співпраці, на якому зупинилися окремо. Словацькі партнери обіцяли допомогти, адже розуміють, зараз для українців це важливо. А у Закарпатті, як мирному регіоні на кордонах з європейськими країнами, це реально реалізувати за дієвої підтримки Євросоюзу.